Вітаємо вас, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Здоров'я. Зелена планета земної». І сьогодні пані Наталя у нас у гостях у студії. Як і завжди розповідає, як не хворіти та жити довго. Так, звичайно. Ви завжди приходите з якимось дарами. І я бачу, що на цих природних компонентах і побудована ваша фітотерапія. Звичайно. Я хотів спитати, правда кажуть медики, що коли хворіє око, треба лікувати око, а чи у вас інша така точка зору на проблему? Звичайно, інша. Ви знаєте, навіть якось люди, коли приходять, і от хворий зір, падає зір, там понижений зір, якесь захворювання очей, катаракта, глаукома, ретинопатія. Далі, короткозорість, далекозорість, ну дуже багато захворювань є, бо ж багато причин. І ось коли приходить людина, і я її прошу, кажу, ну ви приляжте, я подивлюся, а я прийшов лікувати око. Ну кажу, добре, лягайте, я буду дивитись, яка причина, що у вас хворі очі. Мені не треба лягати, лікуйте мені око. Ну я тоді жартуючи кажу, то давай мені око. Якщо ти мені даси око, я тобі його вилікую за місяць, а потім поверну. А він каже, та ви що, в своєму розумі? Я в своєму. Кажу, хіба можна окремо від голови, від людського організму окремо лікувати око? Не можна цього робити. Тому треба лікувати організм весь, треба лікувати людину, шукати причину в народній медицині. Тільки так шукають причину, а потім вже лікують далі ті наслідки, які утворилися стосовно того, що відбулося в організмі. А якщо катаракта, то найчастіше буває травма. Травма голови, травма око. Ока навіть запорушила око, навіть чимось забризкала око. Або вдарила колись, давно, а тепер виникла катаракта. От. І коли буває травма, травма голови, травма копчика, травма спини, то виникають навіть серйозніші захворювання, такі як хвороба Паркінсона. Часто я бачу от розсіяний склероз, коли приходять молоді дівчата, там найчастіше це дівчата, хлопці рідко приходять з таким захворюванням. І от я бачу, що причиною була якась травма. В основному це травма куприка, копчика, травма. І тоді виникає далі всі ускладнення. Отже, коли дивишся людину, а коли катаракта, ми завжди даємо гепахол-3, лікувати печінку, так, арніку від травми, навіть якщо людина забула. І ось ми даємо арніку, гепахол-3, зірочник, і про зір закрапувати очі. А потім проходить місяць, проходить два. Людина приходить і каже, а ви знаєте, я згадала, у мене таки була травма. У мене чоловік колись так умегелив і розказує, як. Я кажу, мені цього не треба. Мені треба, щоб ваші очі бачили. Треба, щоб ми вилікували катаракту, не допустили до операції. Тобто, щоб очі не закрились більмами, щоб кришталик був ще живий, щоб ми його могли почистити, відновити зір вам. Так, пані Наталя, ви як досвідчений фітотерапевт сьогодні у студії кажете, що треба шукати причину захворювання. Так. Так? А якщо така зовнішня ознака, як папілома на обличчі, яка причина цього захворювання? Буває навіть таке. Приходить жінка, і десь у неї там на шиї висить ота вісюча бородавка. Так. Вона називається «Вісюлька» у мене. Я її подивилась, кажу, знаєте, у вас збільшена печінка, цукровий діабет, початкова стадія. Ви встаєте мочитися вночі? Встаю. Тричі встаю. Є корчі в ногах, судоми? Є. Бувають вночі такі, що ноги не можу вистягти. Ви води багато п'єте? П'ю, бо сушить дуже в роті. Волосся почало випадати, зір падає. Кажу, бачите, у вас почався цукровий діабет, починається. У вас понижено працює підшлункова залоза. Її треба відновити. Та що ви мені говорите? Цукор я не буду їсти, як ви кажете, але мені вилікуйте оце. А то піду і відірву. Ну, я кажу, якщо ви відірвете її, чи там навіть до хірурга піде, він видалить, то тоді ж розсіється по всій шиї. Виникнуть ті маленькі-маленькі, а потім вони будуть рости. І якщо вони вже підуть на обличчя, то тоді важко буде лікувати. Я навіть знайшов, якщо я вірно так знайшов, у вашій збірці «Зелена планета» збірник анотації, я знайшов препарат «Папілан». Це так. Він є зараз тут на столі. Шановні глядачі, це дуже цитостатичне, противозапальне та крововідновлююче дія цього препарату. Папілан. Природного препарату. Папілан. Бачите? Папілан. Угу.
Папіла, і ще ми даємо, якщо такі висячі бородавки, вони як поліпи. Так. Поліпи бувають всередині. Але ж, коли просиш, не їж теж цукру, тому що цукор – це добриво для поліпів. І папілом також. Чи якщо людина вживає багато цукру, ті папіломи, поліпи ростуть, розмножуються. І каже, що ну не їж ти цукор, каже, а як же пити каву? Чай я можу пити без цукру, а як каву можна пити без цукру? Отже, цукор – це обов'язково повинен бути в раціоні. А про те, що ці пухлини, до речі, доброякісні пухлини, вони всі живляться за допомогою цукру. Тому що цукор, він же не просто буряк перероблений, розумієте? Глюкоза? Наш, да. Там є ще речовини, які консервують цукор. І ті речовини, очевидно, вони і допомагають рости папіломам. Папіломам і поліпам також. Як ви вірно сказали, пані Наталя, так ось знайти ваші препарати не можна просто в аптеці. Це треба шукати зелені аптеки пані Земної. Зелена аптека Земної, запам'ятаєте. Зелена Стара планета. Сіна площа 15. Далі, Стара Порта-Франківська 81А та Білгород-Дністровський. Є номер телефону, там ви побачите, біля автостанції, вокзалу. Ви сказали, що треба до вас прийти по цим адресам. Звичайно. Бо це буде діагностика від вас. Звичайно. А потім ви призначаєте лікування. Тим більше, що у нас у Зеленій планеті консультації, діагностика безкоштовна. Тому що ми працюємо, ну, гілка народної медицини. Ми працюємо для того, щоб допомогти людям. Ми не працюємо, ми не якісь там бізнесмени, ми не наживаємося на здоров'ї людей. Ми знаємо, ми рятуємо людей, допомагаємо їх. Ви знаєте, сьогодні у мене було 100 чоловік рівно. Скільки того вилилося болю, стільки того горя, стільки всіх неприємностей. І людина приходить і розказує, вже знаєте, прийде вона, розкаже, вона вилила всю ту біль, їй стало вже легше. Або приходить і каже, Наталю, дай я тебе потримаю за руку. Всі кажуть, якщо за тебе потриматись, легше стає. За ліву руку, та біля, що біля серця, ближче. Так. Ну іноді також, коли подивишся людину, то каже, ой, ви знаєте, довше, довше потовчіться по мені, мені тоді краще стає. Як вам вистачає сил, пані Наталя? Не вистачає. Це таке питання. А ось ви псоріаз лікуєте? Псоріаз лікується, виліковується повністю. Повністю. Я хочу ще раз повторити нашим глядачам. Колись ми якраз доторкувались до цього запитання, бо нам ставили запитання, так і письмове було запитання. Якщо виникає псоріаз, це внутрішнє захворювання. Не треба думати, що на шкірі виникла червона пляма, а по тій плямі пішли білі луски. Ну, на Україні називають, що це лускатий лишай. Або чешуйчатий лишай російською мовою. Або ж ставлять, що це псоріаз. І я на своїй практиці, практикую вже 53 роки, то я помітила, є такі спостереження практичні, коли виникає псоріаз на ногах, нижче коліна, лікуй, тоді шукай причину у гіпоацидному гастриті. Тобто, коли шлунок понижено працює, коли понижена кислотність, коли шлунок атонічний, опущений, їжа там перетравлюється уповільнено. От я не знаю чому, але вже ну, сотні прикладів можна навести, що псоріаз, нижче коліна виникає від гіпоацидного гастрита. І на практиці так, даємо гастротон. Тонізуємо шлунок. Я розповідала, що гастроном – це закон шлунка. Гастротон – гастрошлунок, тон – тонус. І от коли даємо гастротон і даємо псоріпол, псоріаз зникає. Ну, у нас ще допоміжна є мазь псоріан. От якраз я… Псоріпол внутрішній, а псоріан – це мазь. Псоріан зовнішньо. Треба легенько змащувати, бо буває так, що відразу ж хоче за два дні вилікувати, такого не буває. Треба місяць лікувати, пити ліки і змащувати. І треба легенько-легенько змащувати ті пляшки червоні з білими лусками. Спочатку вони очищаються всередині, потім далі-далі йдуть. І доходить до один пружок залишається. Ще місяць попила людина ліки, і вже немає тобто нічого. Ваша фітотерапія, так, пані Земної, вона лікує причини захворювання. Вона лікує причини. По-перше. Далі, якщо псоріаз, наприклад, виник на голові,
Так. То на ногах, а то на голові. Від чого? От тут треба шукати гіпарацидний гастрит. Угу. Бачите, як багато залежить від шлунка. Кислотність завищена. Кислотність повишена. Угу. Панкреатит, підшлункова зала захвора. І гастродуоденіт, тобто запалення 12 палої кишки і підвищена кислотність. Тоді ми даємо золотний гастроглікан і псоріпол. А я нагадаю, де взяти ці фітопрепарати. Це не хімічні, не фармацевтичні. Це фітотерапія від пані Наталі Земної. Зелена планета Земної. Шукайте в Одесі на Старосільній площі 15. Телефони 759-6492, Старопротофранківська 81А, 783-7082, Білгород-Дністровський, телефон 05-15-170 біля вокзалу. Я, ви знаєте, кожного разу так хвилююся, коли ви приходите. Я, мабуть, почав збиватися, коли читаю адреси. Я все хочу ще людям далі розказати. Ще далі хочу я про псоріаз сказати, щоб люди розуміли. Угу. Іноді приходить людина і каже, а у мене на животі. От подивіться, що в мене там робиться. Там такі оці плями, вони так мені сверблять, вони не дають мені спокою ні вдень, ні вночі. Це буває тоді, коли у людини хвора печінка. Отже, ми лікуємо печінку, даємо гепахол і даємо псоріпол. Псоріаз виліковується і більше ніколи не повертається. А буває, що приходять такі руки страшні. На руках такий псоріаз, на ліктях, на кістях рук. Приходять чоловіки, іноді, знаєте, приходять, навіть не можуть штани одягти, тому що руки такі, лікарі дивляться і кажуть, що це у вас якась екзема. Але то не екзема, то псоріаз. І тоді ми даємо печінка, нервова система, і коли на руках, треба лікувати підшлункову залозу і щитовидну залозу, гормональну систему і нервову систему. Псоріаз зникає. А де можна знайти ваші книжки, бо ви ж авторка «Сходинки до чоловічого олімпу»? Також у наших здравницях «Зелена планета земної», і на Старопортофранківській 81, і на Старосіній 15. І ви знаєте, в Ілічовськ тепер називається… А, Чорноморськ, так. Десь так. Так, там також вже тепер є «Зелена планета». І, як ви знаєте, у Білгороді-Дністровську на привокзальній чи на вокзальній вулиці один також є. Зараз ще і в Ізмаїлі також відкрилося дві точки. Так що по Одеській області, я думаю, що скучати за «Зеленою планетою» не треба. А ще можна зробити передплату на це дуже чудове видання «Зелена планета земної». Вона, і можна так на неї передплату зробити у кожному поштовому відділенні, правильно? Так, ви свіжий номер принесли, так? Так, послухав чи не послухав, може забув. А так, газета – це вже домашня енциклопедія. Вона вже є під рукою завжди, вона передається сусідам, родичам, знайомим, передається дітям, діти передають далі. Одним словом, з покоління в покоління передаються оті цікаві дуже поради, рецепти. Рецепт уже відкрив, і ти вже бачиш, глухота – не приговор. От, глухота лікується. О, я нагадаю, що ви ще авторка пам'ятних рекомендацій по відновленню слуху. Дуже приємна така брошура. Це власна методика пані Наталі Земної. А ще приємніше, хвилююся дуже, а ще приємніше, коли людина прийшла і каже, я чую вже, ви знаєте, що вона, я настільки радію, що плакати хочеться просто, я так рада, так задоволена, що людина почула. Це тільки ті люди можуть зрозуміти, хто втратив слух. Ті, що чують, вони не можуть розуміти людей, які втратили слух. Так. Це дуже страшна вада, це дуже велика прикрість, коли людина не може чути своєї дитини, коли людина не може чути музики, коли людина сидить у якомусь спілкуванні, люди говорять, а вона сидить і вона нічого не чує. Я читала там різні такі приколи, як кажуть, по глухоті, але це дуже серйозно. Я коли відчула той стан, коли в мене пропав зір і слух, і голова дуже паморочилась, і тиск був високий після укуса кліща і цього енцефаліта бореліозного, то я знаю, як то страшно. І навіть коли беруть люди ці слухові апарати,
то там уже відчуваєш голос навіть свій, не схожий на свій голос. Mm-hmm. От, і дуже важко, звичайно. Тому довелося написати ось таку брошурку, да, показати людям, які треба робити, яку гімнастику. Я навчилася в Китаї. Я була в Китаї, в Кореї, в Японії. Цікавилася народною медициною, з їх цими всіми масажами. Mm-hmm. От, голковколюванням, масажами, контактні, безконтактні, різні дуже. Там дуже багато методики, діагностики по пульсу, по волосині, по радужці очній. Дуже багато видів діагностику. Я майже всі намагалася їх зрозуміти, відчути, навчитися. Але мені найдоступніша діагностика рукою. Коли я відчуваю людину, коли я чую її тепло, коли я відчуваю її органи, які вони, знаєте, відчуваєш рукою, вже бачиш, отут ось температура, тут уже запалення є. Бачиш, там хлюпається нирка, там уже кісти є, а з другого боку піднімаєш нирку знизу, а другою рукою відчуваєш її, а вона б'є як камінь. Там камінці, там пісок є. Одним словом, коли приходять гіпертоніки, в яких з вечора до ранку підвищується тиск, там шукаю причину у нирках. І саме знайшовши причину у нирках, даємо ліки нефролік, гіпертан. Якщо там є кісти, даємо гломеран, кістолік, гіпертан. Угу. Кісти виліковуються. До речі, кісти – це також доброякісні пухлини. Це не оті вісючі бородавки, це кісти, і вони можуть утворитися в будь-якому органі. Найчастіше приходять до нас із кістами на нирках. І я бачу найчастіше на практиці – ліва нирка страждає, тому що тут шлунок, і коли він опускається, нирка травмується і опускається також. Деформується сечовий відник, сеча не відходить, і кісти виникають, коли страждає сполучна тканина. Саме в ній утворюються ці кисти. Також прошу не вживати цукор. О, цукор. І ось ця збірка анотацій. Тут про кожен препарат фітотерапію пані Наталі Земної ви зможете знайти інформацію. Звертайтеся, Старосіна, площа 15, Стара Портофранківська, 81А, Білгород-Дністровський у центрі міста, зараз у Чорноморську, в Ізмаїлі. У всіх містах. Тут, ви знаєте, так, стільки адрес. А, до речі, якщо я напишу вам листа до газети «Зелена планета», відповісте мені? Звичайно, обов'язково. Там всі відповіді є. На інтернеті, в Ютубі. Так, і на сайті у вас так, теж. На сайті. На сайті «Зелена планета». О. На моєму особистому сайті. Так, стаття. На Фейсбуці. Лечення папілом фітокомпозиціями Наталі Земної, російської. Папіломи, псоріаз, вітіліго. О. Я... Минулого разу так, ми говорили про вітіліго, коли п'ятна є пісь, такі, білі плями, то треба змащувати соком дині. Угу. Якраз динний сезон, і вже є відголоски, тобто подяки є, що вилікували, ще закривається потихеньку біла пляма. Угу. Але коли вигляне сонечко навесні, і тоді вже закриються ці білі плями, вітіліго виліковується повністю. Отже, жовтень, цілющі дари природи. Ви прийшли з ними до студії? Так, прийшли, я хочу їх детально. Я думаю, що ми зустрінемо ще. А сьогодні нам хотілося, я бачу, як і вам, так і мені, хотілося донести людям, що краса людська залежить від внутрішнього її стану. І папіломи, і пісь, білі плями, і псоріаз, та, і псоріаз, і бородавки, і кератоми. Гіперкератоми, коли потовщується шкіра, дерев'яніє, така вона, знаєте, потовщена. І навіть оті грибкові ураження. До речі, псоріаз виникає також на нігтєвій тканині. Іноді приходять люди і кажуть, лікували грибки, грибком уражені, нігті на ногах. Нічого не допомогло. А що допоможе? Ану, показуйте. Ага. Показуйте. У нас є оніхолік, який виліковує повністю грибки. Ніготь відростає новий. Гарний, нормальний, і все, не треба його виривати, бо іноді йдуть до хірурга, там виривають нігті, уявляєте, як це боляче. І ось коли дивишся на той ніготь, а там не грибки, там псоріаз, нігтєва тканина уражена псоріазом. Тоді ми даємо, звичайно, діамант, даємо псоріпол, от, і виліковуємо таким чином псоріаз на нігтях. Ну і ще, при порушенні функції підшлункової залози, щитовидної залози, випадає інтенсивно волосся. Інтенсивно. Приходять такі дівчата, отак пучками вилазить волосся, випадає. Каже, у ванну, коли сідаю у ванну, мию голову, то, каже, вся вода покрита волоссям. Так випадає волосся. Ну і також, лікуйте мені
значить, полисіння. Ну, я завжди пропонувала красолю настурцію, ми про неї також розкажемо. Бачите, насіння, яке розкажемо, як робити каперси із неї. От, і кажуть, ні, дай мені щось для волосся, що треба втирати. Ну, і пояснюєш, волосся тікає від розумної голови. Так. Значить, треба лікувати під гормональну систему, треба лікувати підшлункову залозу, даємо діамант, і найголовніше – щитовидна залоза. Якщо порушена функція, понижена функція щитовидної залози, волосся буде інтенсивно випадати. І от даємо діамант, нормострум, алопін. Є в нас такі ліки із цілющих рослин, які називаються алопін, від слова алопеція. Алопін. П'ють їх всередину, а потім даємо санат. Такий, знаєте, гаряченький засіб, який треба втирати хвилину. Ось тоді втирають у шкіру голови двічі на тиждень, через два дні на третій треба, ну хоча б двічі на тиждень. І тоді росте волосся, воно лізе, знаєте, таке як щетина, таке цупке, таке гарне виростає волосся. Але ж треба лікувати внутрішньо. Все те, що виходить назовні, іноді кажуть бородавка, що не треба її чіпати. А під кожною бородавкою може бути паразит. Ми чомусь раніше не вивчали цього. Лікарі ніколи в житті не говорять, де взагалі лікарі в офіційній медицині чогось мало звертають увагу на оці паразитарні ураження. На те, коли гельмінти є, паразити, те, коли є грибкові ураження. Вони лікують наслідки. Виникла пухлина, значить, треба пухлину лікувати. А як лікувати? Видалити пухлину. Від злоякісних пухлин відходять, розповсюджуються метастази. Від доброякісних пухлин, одну доброякісну пухлину видалили, видалили один поліп, а їх 10 виросли. В носі видалили поліп, в кишківнику з'явились поліпи, на нирках з'явились поліпи. Отже, доброякісні пухлини видаляти не треба, а треба їх лікувати. І якщо ми лікуємо псоріаз, якщо ми лікуємо папіломи і поліпи, то організм відторгає ту тканину, і більше вона не утворюється ніколи. А взагалі, пані Наталі, ви лікуєте, я бачу все. І це не просто лікування, це відновлення людського організму. І, шановні глядачі, на жаль, час нашої програми вже добігає кінця. Ми з вами розмовляємо дуже довго за телевізійним часом. Я хочу нагадати, що все можна знайти у зелених аптеках зеленої планети пані Земної. Зелена планета. Шукайте в Одесі, Старосіна площа 15, Старопортофранківська 81А, Білгород-Дністровський у центрі міста, Ізмаїл, Чорноморськ. Інші міста нашої безкрайної країни, я тут їх нарахував десь так за 30-40. Ви ж і у маленьких містечках теж зелена планета Наталі Земної. Треба йти до людей і допомагати людям. Дуже вам дякую. Бажаю вам здоров'я, здоров'я нашим глядачам. Побачимось у цій студії.